Dzień dobry. Witam, kłaniam się. Aleksander Charecki. Chciałbym dzisiaj porozmawiać na temat to, co wczoraj ja poruszył na 5G i powiem, że no, nie myślałem, że w ogóle kto będzie oglądał ten program. Okazało się dużo ludzi w tym temacie i ja tylko wyraził swoje zdanie, z jakiego powodu. W swoim życiu ja zajmuję się więcej takimi działalnością dla uzdrowienia ludzi, rozpracował metodę. I w tym jest taki temat, kiedy ciężko uzdrawiać ludzi, którzy już zaprogramowani na wiele różnych chorób, na inne takie problemy, które człowiek cały czas myśli, denerwuje i to jest taki stres, takie działanie negatywne, kiedy człowiek odbiera różne informacje, bierze to do serca, do swojej duszy i to wypełnia jego całość od środku i on nie może normalnie funkcjonować. Z tego powodu ja nie mogę patrzeć na niektórych ludzi, którzy na tyle wzięli ten temat, ten strach do siebie, do swojej duszy, a strach to już stres, to już hamowanie wszystkich procesów życiowych w organizmie człowieka. Я, вы не зрозумели, я против теж дуже мощно того, что діється зараз з тими наженцями електронічними, які вживають якби на користь чоловіка. Відома справа, що то дуже шкодить, дуже мощно шкодить. І я лічу, що такими наженцями спробували зашкодити мені, ну, і зашкодили здоров'я, але не здовжили зашкодити на темат життя. Бо ну, Бог хроні мене від очі. Так що я повім, той страх, який сидить в людях, я то розумію більше, як кожен з вас. Проблем тільки полягає в тим, що не треба то брати на тилі до серця, бо якщо ви будете це брали, то вам вже ніхто не поможе, бо то буде робити. Незалежно від того, на ілі то шкоді, то вам вже буде зашкоджено. То направити ваше здоров'я не буде велике шансів, бо ви запрограмовані на те, що вам все перешкоджає, все робить проти вас. І я вам говорю, я як ніхто інший в Польщі відчуваю і ведаю, як то діється, з тим, що ти мислиш, що там, тобі там хтось хто перешкоджає, хтось там діляє притівка тебе, і що то трує, шкоді. Так що я вам раджу не мати таких мислей на увазі. І відома справа, зараз все шкоді. За що б ти не взявся? За папір туалетовий, можна повідати, невідомо, з чого він зроблений, якщо так мовить. Розумієте, ні? А пакування всі, бутельки тільки пластикові, убрання невідомо, з якої синтетики зараз діється, повітря. Ну, якщо так мислити, то треба їхати до якоїсь Сибірі, або в Африку, там, де немає нікого, і жити в тим оточенні. Якщо ми живемо в тим середовіську, в тим панстві, і ну, треба відбирати то все позитивне, не мислити о тим, що то є які-кольвік проблеми. Якщо хочете вальчити з тим тематом, то ну, вальчите звикли, тільки не програмуйте себе о тим, що то так зле, що вже треба заставити то мешкання обок ті антени. Треба повиланчати все, да не вилончите ви зараз ніс. Ну. Якщо ви вилончите своє уже нзення електронічне, навіть
то у сусіда з гури, з долу, з боку, з єднага, з другого, то то саме є. Вони повленчали і то взяли. Не можна того уникнути в якийкольвік спосіб. Я там пропонував такі охорони ще в чесні, можна повідати, рок тему. Десь там може повинна бути інформація, як себе хронять, не буду зараз повторяв. Також є теж ви самі собі зашкодзаєте, шкодите собі тим же, ви мислите о тим. І то юж проблем з вашим здоров'ям може бути, розумієте, ні? Увіжити в то, що ви звальчите з тим системом, я повім, що направда я в то не вежу, бо на день дійсніший не можна того зачимати. Чи буде назва 5G, чи 5G, чи 6, чи 10, я вам говорю, то нема значення. Ви мислять під іншою назвою, вжуцять, і ви навіть не зрозумієте, що то є. Бо технології не можна зачимати, перше, а по-друге, є тільки пінензи вже, ви, ваша пшицівність, тільки, як я мовлю, повільшає ілость лапувки. Я мислю, що це практика, о тим, що ви пшицівіцесь, може, відході і споводована тими ужонниками, які б хотіли б достати свінці за те, що вони проводять то в тим або іншим краю. Так що я підходжу з того поводу, що ви вальчите з вятром, який може бути нема сенсу на тилі на то звертати увагу, щоб жити, нормально жити. Як я вам мовлю, я посідаю велі досвідченнями на темат здоров'я, і то, що мовить, що то на жінці електронічне шкодить, так, шкодить, тільки не можна того удоводнити, щоб кому зашкодило, бо, як вам в чесні мовили, через телевізію незалежно, наприклад, там є такі оцінки на цей темат, бо нема людей, які би справдили. По-перше, по-друге, то, що мовить, новотвори там поставить, знову я лічу там трошечки кламства, бо ежели нема удовольнено, що то докладне з того, а щоб удовольнити, що докладно з тих промінювань хтось достав якого-кольвік новотвора, то треба знову дати до якої-кольвік Сибірі чоловіка, дати то промінювання, і тільки з того йому погоршиться стан чи ні. На день дійсніший, якщо множаться новотвори кількакротні вінці, як вшистка, то не тільки от промінювання, то от виживання, от повітря, от нервів, вінці от інформації, яку ви достаєте, навіть інформацію о тим же бензі новотвор, от того промінювання, ну бензі новотвор, от промінювання, бо ви застрашені. Страх поводує скурча, страх поводує захамування гормонів, страх поводує хвороби. Вас застрашають тим. Прошу вас, коханий, не рубці того, не страшцесь того. Ну єсть, то єсть, і конець, ну. Ну, можете з тим вальчити, але спокійно, можете не вальчити, але підходьте до всього спокійно. Якщо вас будуть намовляли на такі валки, і безпідставні, можна повідати, я лічу вже тільки погоршити стан вашого здоров'я. Забачте, як ви негативно підходите до моєї мислі, яка вам не подобалася, що то нічого вальчити. Ви вже хотіли б, ну, можна повідати, вальчити фізично земном на темат того. По що вам то? Дайте спокій, я ж мовлю, то не та валка, з якої треба денервувати і щось мислить. Є велі інних речей в житті, з якими треба вальчить, можна повідати, а то не каштує ніц, щоб то підходити до таких речей. І забачте, вас намовляюсь на то, щоб ви денервували. А по що вам то денервувати? Якщо чоловік не має впливу на то, що діється, а ви не маєте впливу, я вам повім, як ви хочете. Ви можете вірити, що то ви звальчите,
А я не вижу. Я реаліст трошечки теж. І віжу, що діється на тим світі. В інших панствах не питають такі речі, урухомляють і конець. Не вім, з якого поводу тут ізі валка. То валка з вятром. То саме, як же зараз повідять, будете ви їздити на самоході чи ні? Ну, чи будете їздити на конях? То технології конець, чи вона добра, чи ні. Як я вживав вчасніші телефони каморкові, то як я прикладав до голови, то я слухав, як парує там мозг, розумієте, ні? Зараз я не слышу, то якби найчисніші технології, але того нема того зілання, яке як мікрофалувка влучався тим телефоном і діловав на мозг. І повім же, дуже людям зашкодило то, і дуже людям, може, навіть помогло. Хто ві, як то діяло, те ужадзення електронічне. Забачте, чим уздравяли в чесній, і уздравяють на день дісейший. Забавце, цілу фізіотерапію, яку люди уживають цілих лічничих. Там всіх і хвали, і магнези, сродки магнетичні, і частотливості різні, то всіх є в цілих лічничих. Хто ві, як відділиває цей телефон, ті сіті, ті ужанзені, то ежели вони уживають то для праці якої-кольвік, може то і добре. Єст бронь, єст присада, єст інне ділання тих систем, які спільні можуть щось робити. Але ми то на то не маємо впливу. Ежели кому хотіли б зашкодити, то зашкодять і так, і так. Прошу вас, не програмуйте себе на смерть, бо вам мовить, що ви будете умирали. Ви будете мали проблеми з того поводу, розумієте, ні? Я тільки от і мовлю, що кожне ваше таке подействие, з яким ви денервуєте, вам користі не да. Дасть комусь користь тим, хто от того достане щось венці з поводу того, що ви вальчите. Я вам мовлю, то часами я так подіживаю, що то діється, що урухомляють такий моцний механізм вспарця пшеті у чогось, щоб достати якийкольвік венцей каси на то, щоб хтось мовив о тим, що то недобре. І вім, що то недобре, але на тилі недобрих речей на світі вам я давав приклади, різні приклади, забачте, вели недобрих. А що з того? Не маємо на то впливу. Не маємо. Треба жити, дбати о собі, використовувати можливості, уникнути того, чи можливості. Але не на тилі денервувати, як ви денервуєте. Ви ж забачте, ви пишете такі відповіді часами, же відочно, що ви не спите і не їдите з поводу того, що ви денервуєте на темат таких ділань. Ну, що, то ж не життя. То дайте спокій своїй душі. Не вбіяйте ті злі програми, ту інформацію на тилі, щоб ви були узалежнені від тієї інформації. Розумієте? Ні, то не конець свята. То мала жеч, з якої треба жити і так, я ж мовлю, то не має значення. Не може бути там 5G чи 6G і 3, і 4 разом. І так, єдна система одійде, другий прийде і буде робити якийкольвік єдин. Чи він шкодить венці, чи мені, я ж мовлю, то не удоводнено і ніхто не буде удовольняв. І вам не дадуть удоводнити, чи то злечить, чи то добре. Бо то дуже пеньонзи під тим стоять, і технології, які потрібні самому панству, а панством керують пеньонзи. Ну і юшно. Так же я дав своє здання, припрашам, що воно ніхтурим не подобалось, бо дуже людей вальчить з тим і хотіли б іначе. Але життя, забачите, життя само собом іде. Я теж велі хотів вальчити на темат здоров'я з тими системами, але віжу, ну, нема сенсу тієї валки,
Бо валка з вятром, нема сенсу. Треба жити самим, збирати якийсь такий колектив, хто хоче добре жити здоровим і в добрих варунках і оздоровлятися, колегувати, можна повідомити, ділитися інформацією, якою добрий такий на користь кожного. А також вивальчити системами, то нема сенсу. То бздура, я лічу. І не дасть жодного ефекту, окрім ваших нервів і пізній зіпсутого здоров'я, бо при тих нервах, які ви псуєте, то пізній тяжко буде направляти то здоров'я, яке коштує більше, як та шкода, яка є тих ужензень. Ваш, запрошую вас. Зрозумійте то, що я можу. Бажа дякую за те, що ви глядаєте. Тож ви мене слухаєте незалежно від того, мав я рацію чи не мав. Ну, час покаже, але я вам мовлю, найголовніше ваше здоров'я, а здоров'я від якихось частотливостей може бути навіть направлено. Я так лічу, бо є різні варунки. І часами шкідливі речі, навіть яди, вживають на користь, а ніхтурих тими ядами труюють. Так же, то мали пігулка в порівнянні з іншими речами, які нас оточають. Дякую за увагу, до відзення.